Даєш перший дзвоник, таке доручили шестирічній Софійці. До школи дівчинка прийшла. Після вітання урочистостей для дітей – презент. До Дня знань учням 16-ї школи подарували нову їдальню. Про неї мріяли тут не один рік, кажуть учителі. Школа побудована в 1972 році. Звичайно, обладнання все застаріло. Приміщення значно розширили, замінили вікна і освітлення, поставили меблі. Капітально відремонтували харчблок. Столи, холодильники, печі – все новеньке. До того ж, осучаснили систему вентиляції. Одночасно кухарі зможуть нагодувати тут понад 100 учнів. Найважливіша важлива задача була – перевести дітей на питання в дві переміни. Раніше дітки питались в три переміни, що було абсолютно неудобно. Ребенку вже треба йти додому, він тільки, як говориться, приймає пищу, що є неправильним. Тому переход питання в дві переміни дітей – це дуже важливо. Діти своєчасно отримують підкріплення для своїх ростучих організмів. Школярі побаченим вражені. Кажуть, шкільна їдальня нагадує модне кафе. По сравнению то, что было, очень-очень-очень-очень даже хорошо. Очень всем нравится, все в шоке. Стало просторнее столовая. На высшем уровне, то есть все по новым стандартам, такого никогда не было. Ремонт обійшовся майже в декілька мільйонів гривень. Проєкт фінансує «Мединвест». Прифронтові селища компанія підтримує не один рік. Я думаю, це дуже важлива сторона нашого співробітництва, коли бізнес не забуває, не тільки працює для бізнесу, але і для людей, і для жителів поселка. Сложності, з якими сталкуються міста, поселки, прифронтової лінії, мало інвесторів, які б готові були ризикувати, заходити сюди з деньгами і вкладати такі самі проєкти. Мединвест це буде робити. Це вже зрозуміло за ті роки, які були во время війни і конкретно по цьому проєкту. Сюди було вложено майже 3 мільйони гривень. Це рекордна сума для проєктів поселка. Втілення таких соціальних проєктів для жителів вкрай важливі. Ежегодно ми будемо дарити на поселку Новгородське учебне заведення нові об'єкти, тому що розуміємо, що найважливіше правильне вкладення – це вкладення наших дітей. Освіта, медицина, спорт. Лише цьогоріч Мединвест спрямує на розвиток соціальних проєктів майже 8 мільйонів гривень. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».